Не менш важливе і народження дітей. Нехай у високосний рік, нехай день народження один раз на 4 роки. В Запоріжжі на кілька таких малюків стало більше. 29 лютого в обласному перинатальному центрі на світ з'явилися дві дівчинки і один хлопчик. Запорізькі батьки відзначати день народження своїх дітей наступні 3 роки планують 1 березня. Адже заздалегідь не можна, а от астрологи вважають, що святкувати треба днем раніше, і пов'язано це із сувом календарних ритмів. Та головне, аби діти були здорові і щасливі, і неважливо, в який день вони народилися.